розрізі аналізу підготовки до роботи в опалювальний період не змогли згадати про велику кількість смілян, що від'єднуються від централізованих систем теплопостачання. Переходять ці мешканці багатоповерхівок зараз на індивідуальне електричне опалення. На сьогоднішній день, да, люди звертаються для отримання технічних умов щодо підвищення потужності, модернізації внутрішньобудинкових мереж. Технічні умови даються в межах чинного законодавства, відповідні строки. Розробляються людьми проекти, нами погоджуються, проводяться роботи. В принципі, як такових проблем в цьому. Тобто по плану ніяких там таких немає, так? Нема ніяких, законодавство поки не міняється, ну все як воно було, так воно і є. Коли це береться іменно для обігріву, ну ми можемо це, ну як дізнатися чи мати ситуацію, це коли вони оформлять тариф електроопалення. А в інших цих випадках, ну, людина собі бере електроенергію в певних кількостях. А чи вона опалює, чи в неї є те, що централізоване, чи немає централізованого, ну, ми ж довідок таких не вимагаємо, чи ти від'єднаний, чи не від'єднаний. Ну, якщо людина буде користуватися для підігріву свого помешкання, то отже тариф якось... Ну, правильно, щоб... Це на сьогодні... Це вже офіційно оформлена електроопалення, тариф інший. Да. В опалювальний період надається 3000 пільгових кіловат на місяць по фіксованій мінімальній ціні на період розрахунку. Це якщо у нас, ну як зараз, 98 копійок до 100 кВт і гривня 68 після 100 кВт, то в опалювальний сезон з жовтня по квітень в них 3000 кВт по 90 копійок. Те, що не створюється перешкод при встановленні індивідуального опалення, це добре. Але ж чому не думають про права і інтереси решти смілян, що залишаються на централізованому теплопостачанні? Ставлять запитання керівники підприємств. Якщо вже обрізають, то тоді ви ж дивіться і за той стан, який вже є політичний. Відключати тоді? Звісно, так політичний. А політичний це який? Отой недовольний народ, у якого залишилося мало навантаження, бо тому що більшість знялася, і лічильник, який показує дуже великі, так сказати, показники, які розділяються між цими тими, так сказати, хто залишився на централізованому паленні, де вилазять величезні суми, то, звісно, те комунальне підприємство буде зустрічати з вилами і штики. Ну, як воно їм буде тоді дорогим, приємним, прекрасним, коли такі ціни за послуги вилазять? Ну, це ж незбалансованість наша, є схема теплопостачання, якої повинні притримуватися чітко, нас забули. Там написано тільки будинками, тільки перелік будинків, які необхідно віддати. А в нас опять хаос, хаос і хаос. Опять всі йдуть, хто бажає. Якщо б діяли відповідно до схеми теплопостачання, наголошує Володимир Прус, то і людям було б добре, і по теплопостачальному підприємству це не було б так боляче. Є такий Франка, будинок номер 1 і номер 11, да? І є такий дитячий садок номер 8, де комунальне підприємство постійно несе втрати, тому що там воздушка йде кинута тимчасово через комбінат Дніпро, всі це знають, але там ніхто не хоче від'єднуватися. Якщо... В основному ж люди, які не багаті. Та вони мають колонки, вони не хочуть цього просто мати. Вони їх задовольняють, бо в них всіх субсидія по централізованому опаленню. Ви розумієте мене? Тобто держава надає пільги, вони не хочуть. А от воно не вигідне комунальне підприємство. Ми даємо дозвіл. Будь ласка, від'єднуйтесь, ніхто не хоче. А от всі остальні, хто ходить, і оце в хаотичному порядку від'єднується по квартирно. Ну створюється така ситуація, яка не на руку і не комунальному підприємству, не владі. Ну, здається, нікому, ви розумієте? Ми ж заганяємо тих остальних людей, ну, в той кут, в якому вони вже фінансово просто неможливо їм буде розрахувати за ті послуги, які вони отримують. Що ми робимо? Ну, просто при прийнятті рішення від'єднання від централізованого опалення не кинув рахувати економічну складову і підприємства, а також фінансові можливості людей. Та й не надо тут, ну, треба комплексно дивитися, а не так одному дали, другому от не дали. Є схема теплопостачання, чого не керується? Ну, в першу чергу дотримуватися треба того, що є. На комісіях, які приймають рішення. От є там схема теплопостачання, є перелік будинків, з якими можливо треба працювати, та неможливо, а потрібно працювати, там все прописано. Але ж в цьому наказі написано як, 169, враховуючи схему теплопостачання, чітко, чорний по білому. У нас комісія збирається, я не знаю. Ну, бажання у людей то є, я розумію їх всіх прекрасно, бо наша послуга стала дорогою. Але ж вона ще буде дорожче. Але я вам хочу сказати, що від телекома то таке. Знаєте, хоч він і пропаде, то вже мобільний зв'язок є, кожен купить собі мобільний телефон. А як на комунальному підприємстві залишиться 4 тисячі абонентів, які не можна буде протопити, от тоді вже постане питання перед містом і перед бюджетом. Як вони його забезпечують теплом? Бо котельні вже не запустимо.
Так що тут дуже багато питань. Надіємося, що нова міська влада, яка вибереться, буде по-інакше. Що до нової міської влади у нас по 500 індивідуальних опалень. Крім того, що індивідуальники, відмикаючись, розбалансовують загальну систему теплопостачання у будинку, вони ще й порушують інші норми, також зауважують тепловики. Я впевнений, що на 1 вересня опять полетить отой бум, бо отакі ні стопки лежать оцих всіх заяв. Понімаєте? І вони всі зараз, як ломануться, то будуть опять не тільки 1-го, а й 10 жовтня, і 1 листопада, і 20 листопада здійснювати обрізання цих мереж. Втрачати будуть воду нашу хімводоочищену, що Федоровича, що нашу, розумієте? І це буде безконечний хаос. Хоча, в принципі, там написано в наказі, коли закінчиться все? 1 жовтня. Так чи не так? То треба, якщо воно закінчити, то закінчити його і не йти вже нікому на зустріч. Я вже розумію, що політичні питання, вибори на носу, так і буде воно продовжуватися, цей хаос, мабуть. Також певна вседозволеність у порядку встановлення індивідуального опалення вносить і великий дисбаланс у підготовці до опалювального сезону в цілому, наголошують керівники теплопостачальних підприємств. Потрібна зараз тісна співпраця з головами ОСББ, а її немає, жаліються. А треба ж обов'язково акти готовності будинків до опалювального сезону, щоб були. Без цього воду у систему запустити не можуть. Більшість голів ОСББ ці вимоги ігнорують, а потім страждати будуть звичайні мешканці, запевняють учасники наради. Тому що обійти всі будинки, ну ви знаєте, більше там 130 будинків, ну це ж нереально. І Федорович, що там, я думаю, теж не маленька кількість цих будинків. Тому цей процес з вашого боку ми просимо допомоги. Виконуючи рішення нашої наради з ОСББ нашого сектора відповідальності, ми обстежуємо будинки. Стикаємося в досить таки недружелюбною атмосферою. Ну йдуть до прямих когось просто. Ми ж не йдемо просто так собі, що ми ходимо. Багато останнім часом іде звернень на окремі роботи голів ОСББ. Ми сьогодні, до речі, перед початком спілкувалися по цьому питанню. Ну, ми не маємо прямого впливу, значить, вмішуватися в роботу діяльність голів ОСББ. Не буду далеко ходити, ось голова Едельвейса. Це ОСББ, яке об'єднує всі будинки центру міста. З п'ятниці не можна дозвонитися. Значить, трубку не бере ні голова, ні бухгалтер, ну, відповідальний працівник. Ну, зрозуміло, що виходить дні, що свята, але в будинках, там, в одному, значить, тече каналізація під будинок, ніхто ніяких мір не приймає. Навіть на сьогоднішній день, сьогодні вже у нас робочий день, дозвонитися практично неможливо. Павлищенко запевнив, що тепер наради з головами ОСББ відновлять на постійній основі. Адже відсутність комунікації і управителів будинками, і комунальних підприємств, і влади не йде нікому на користь. Почнуть із злободенної теми підготовки до опалювального сезону. Початку вересня, в будь-якому випадку, ми всі зберемося, може, навіть на кінці серпня. З головами ОСББ завчасно їх попередимо стосовно готовності будинків до опалювального періоду, щоб вони могли підготувати якісь документи, якісь акти, оглянути всі будинки, які під їхньому впорядкуванні, щоб ми вже просто нараду провели, не так поговорили, а вже конкретно ми бачили результат щодо підготовки до опалювального періоду. Тобто ми можемо щодо відключення від центральної зони опалення окремо провести засідання комісії, обговорити ці всі питання, які там болючі. Є просто категорія людей, які, ну, що їм не кажи, але ж вони хочуть від'єднатися, їх не як кажуть, не переубідиш. Так що будемо враховувати всі пропозиції, всі зауваження. Так що готуємося до наради розширеної з головами ОСББ, щоб кожен висловив свою думку, позицію щодо тих питань, які наразі є проблемними, які потребують вирішення. Щоб ми не останній день вирішували ці питання, а заблагочасно.